Good to see you. So good to see you. Oh, thank you so much. Thank you so much. Дуже вам дякую. Дякую за те, що приїхали, пані міністерко, і вашій команді теж за підтримку. Я надзвичайно вам вдячний за важливі рішення і від вашої країни, і від інших партнерів. І ми надзвичайно щасливі, що ми маємо таку велику підтримку від вашого суспільства і велику підтримку команди прем'єр-міністра, усієї вашої команди. І, на мою думку, ми підписали досить потужний документ. І зустріч у Харкові теж пройшла досить добре і досить продуктивно. Я зараз маю на увазі візит прем'єр-міністра. Тож, вітаю вас в Україні. You're welcome. Дякую вам, пане президенте. Я надзвичайно вдячна за те, що ви знайшли час для того, щоб зустрітися зі мною та з моєю делегацією і поговорити. Ми дуже задоволені тими безпековими угодами, які були підписані, які ви підписали 1 березня у Харкові. І мій нинішній візит, він також стосується впровадження цих безпекових гарантій, тому що добре мати щось прописане на папері, але й потрібно переходити до якихось практичних речей, які ви зможете використати. Ми дуже фокусуємо нашу увагу на інноваціях, на нідерландській промисловості. Тут є представники наших компаній. Ми провели інтенсивні переговори для того, щоб конкретні результати отримати. І я також думаю, що ми завжди хочемо проявляти нашу солідарність такими візитами у вашу країну і відвідуючи різні міста. Усі міста, у яких я їздила, також відвідував і наш прем'єр-міністр. Вчора я була у Дніпрі, мала можливість відвідати область та деякі військові об'єкти, які там розташовані. І я побачила значні велетенські зусилля, яких докладають ваші збройні сили, та ту відвагу, яку вони закладають у своє щоденну діяльність.